Напередодні ввечері домовились із львівськими рестораторами, аби на ранок підготували нам харчі для птахів. Слово дотримали. Заїхавши у кілька місць, вирушаємо до пернатих. Дуже дякую вам. Побачення. Тут, на очисних спорудах, у невеликому відстійнику в схованці від вітру, бачимо їх. Великих і гарних. Так зігріваються в купці ще від суботи. Птахи здорові, їм нічого особливого не загрожує. Вони чудово літають, вони в добрій кондиції. Підгодовувати їх, в принципі, якщо є велике бажання, то можна, але тільки рибою, м'ясом, не соленим, не мороженим. Подружжя Гункевичів теж вирішило підгодувати пернатих. От тільки не вгадали зі смаками птахів. Ми є такі на підйом дуже відважні, скажімо так. Зібралися, поїхали. Ми, на жаль, привезли такий корм, який їм не підходить, а саме нарізали багато хліба. Але і хліб знадобиться. Тут, окрім лелек, і шпаки, і мартини, і чайки. Погода зараз не зашкодить, гірше, якби був сніг і морозний вітер. Територію спеціально заповнили водою, аби вберегти птахів від хижаків, адже ті за пернатими у воду не полізуть. Лелеки, почуваючись у безпеці, розпочинають свої шлюбні ігри. Їжу залишаємо у працівників очисних споруд. Місцеві мешканці також піклуються про чорногузів. Хто курку зарізав, порубав на кусочки, приніс. І так, бачите, їх підгодовують, тих птахів. Але я думаю, що вони тут зимувати будуть. Трохи ще, поки не зійшло ще так сніг. Лелеки у Львові не гніздяться. Найімовірніше, перелетять в села області або навіть за кордон. Місцеві мешканці жартують, за такої турботи можуть ще й передумати і залишитись тут. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий, наш репортер.